Доброго дня усім! Сьогодні будемо продовжувати розглядати таку фортецю, як Анагума. А точніше, різновиди Анагуми. Нагадаю, в минулій лекції ми розглянули класичні Анагуми. Перша була Анагума, яка будується на правому фланці, коли у дебюті зміщена тура. Ви граєте зміщену туру. Нагадую, у підсумку фортеця виглядала ось таким чином. Порядок побудови пам'ятають усі, так, сподіваюся? Нагадаю, як вона підсумку виглядала у мене. Ось. Це класична анагума була на фланзі тури, на правому фланзі. Відповідно, також була розглянута анагума, яку можна грати при прямій статичній турі. Ця анагума виглядає ось так. Порядок побудови я теж нагадую. Базовою вважалась ось така анагума. Ну, а далі я означав, що є варіації. Ось така. І зазвичай голову слона або прикривають генералом, або, щоб уникнути атаки на голову слона, розігрують ідею з тим, що слон прибирається з цього поля. Сьогодні, а також були показані основні способи атаки на обидві анагуми. В більшості випадків розбиралася анагума, класична анагума на правому фланзі, однак було вказані способи, які застосовуються проти анагуми на лівому фланзі, на фланзі слона. Сьогодні ми розглянемо варіації анагум, як вони виникають, ну і відповідно, які додаткові у них є моменти. Якщо у когось є питання по минулій лекції, прошу. Немає. Тоді продовжуємо. Отже, ну, як ви здогадалися, першою з анагум буде неповна анагума, кадр анагума. Що її відрізняє від повної анагуми? Та ножниця. Прошу. Так от, ката анагума. Як ви бачите, ця анагума відрізняється від повної анагуми, так? Тільки тим, що ніщо золото, яке знаходиться тут, не стоїть на цьому полі. Власне, в чому полягає ідеологія побудови? Тримати саме таку анагуму. Дане золото створює, оскільки минулого разу ми згадували, що дане золото робить фортецю міцною, однак ця фортеця, як ви бачите, є компактною. Тобто, лівий фланг віддається цілком на вкидання фігур. Ну, практично віддається на вкидання фігур після розміру. А як я нагадував, атака турою і атака з цього напрямку зверху, те, що має тривожити анагуму. Відповідно, ідея притримати золото тут, зашкодити збросу торі динамічним способом. Подивіться. Дуже важко тепер знайти простір для появи тури атаки збоку, зменшується. Бачите? Однак, при цьому ніхто не прибирає, однак при цьому ми розуміємо, щойно це золото буде відтягнуто, знищено, розміняно. Питання, як скоро це відбудеться. Тобто динамічний захист, він динамічний, але щойно він знищений, анагума все не повна. А по-друге, усі. Так, у вас є запитання, Олексій? Ні? А по-друге, основні вразливості анагуми, тобто
два пішаки, ці атака двох пішаків нікуди не зникла. Тобто варіація, коли верхня сторона має на руці пішаки, ну і можливо може мати коня, тобто залежно від ситуації, основний злам, основний тисудзі, залишається таке саме, як і проти повної анагоні. Як бачимо, дане золото на що не впливає. Ну, далі, в залежності від відповіді, буде напрямок коня атаки, це ми пам'ятаємо. Можна також конем націлюватися на цього пішака відразу, в залежності від того, що є. Тобто, основні атаки ті самі. Пам'ятаєте ідею, так? То було в новій лекції. Є запитання якогось? Тобто основна ідея такої анагуми – тримати золото для динамічного захисту від турист цього боку. Однак інші загрози при цьому фронту стають значно сильніше. Особливо вразливим стає бок. Ну і зрозуміло річ, що якщо золото немає, це анагума стає солоденьким пиріжечком дуже швидко. Всі бачать. Тепер маю на увазі просування пішака. Навіть ось така комбінація. І якщо я на руці пішак, у верхній стороні ставку пішака, так? Забираємо чимось. Якщо, анагума дуже швидко йде на дно. Це те, що слід пам'ятати при анагумі. Так, першу фортецю розібрали. Є питання в когось? Зауваження? Поки немає. Поки немає. Далі. Друга анагума, яку розберу поки що теж на фланзі турі. Питання, до речі, а чи застосовується така анагума на фланзі слона? Відразу зауважу. У лекції я її не вказав, але питання, чи вона використовується? Відповідь. Так, її можна використовувати. Тобто, в принципі, ця форма виглядає цілком природньо, оскільки вона еволюціонуватиме з ось такої форми. Так? Тобто, неповна анагума виглядатиме саме так в якийсь момент. Бачите? Однак, оскільки вам потрібно відкрити діагональ слона, а суперник, скоріш за все, теж відкриватиме діагональ слона, так? Тобто, в такій ситуації, ось така форма, ось така формація буде дуже часто зустрічатися, особливо, якщо ви обидва граєте статичну туру, то ви розумієте, що розміном слонів суперник поставить перед вами питання, як довго така ката-анагума існуватиме, неповна. Тому тут ідея полягатиме в тому, щоб використовувати якось цього золотого генерала. Однак така анагума, однак, оскільки ви граєте статичну туру, якщо суперник теж грає статичну туру, слон створює додатковий тиск. Тому така ката-анагума виглядатиме за слабкою, особливо проти ворожого простої атаки богів. Ну, це не рахуючи класичні атаки по краю, які ми розбирали. Ну, якщо до цього доходить. Тому. Так, наступна анагума – це висока анагума. Так. Минулого разу я розповідав, що саме через слабкість атаки, саме через вивчений спосіб зламу анагуми з краю, ось така анагума, у цій анагумі пішаки стоять на місці і нікуди не рухаються, щоб не створювати щілини. Правильно? Після розміну пішаків. Так? Все було. Зараз ви будете дуже здивовані побачити анагуму, у якій цей пішак рушив вгору. Це буде фортеця висока анагума.
вона виглядатиме ось таким чином. Фактично її можна виглядати як щось середнє між гінканмою і анагомою. Як вона, ну, на питання, а як ми до цього могли дістатися, ну, в якийсь момент, відбулася перебудова. Спочатку кінмусо, так? Потім. Перебудова, так? Ну і де більш щільності, така фортеця. Тобто можна вважати, що кінмусо перебудоване було в гінканмурі, однак у такому вигляді дана фортеця має смертельну слабкість по останній горизонталі. Тобто ось такий тиск тугою. Через коня практично не залишає способів захистити горизонталь. А це означає, що злами по краю або рішаками по краю. Ну, якщо я зверху рішаки завжди. Стають куди більш серйозною загрозою. Що щодо цього пішака, можна переорієнтуватися також на атаку. Як маючи на руці достатню кількість пішаків. Подивіться, наскільки потужно виглядає атака простими пішаками. Правда, для цього їх треба на руці мати достатню кількість. Згодні? Рахуємо. Ну, фактично залишається єдиний хід. Якщо проігнорувати, тут пішак стоїть. Згоден, що дана атака одними пішаками виглядає досить ефективно. А що далі робити? Наприклад, ми поставили так, він просто з'їсть його серебром. Якщо його з'їдають серебром, далі. Ну, тобто, як ви порахували, вистачає двох пішаків на руках, так? Далі, якщо у нас тільки пішаки, то на цьому, ну, можна сказати, що все, атака провалилася, так? Нібито. Однак, звісно, річ, спосіб атаки залежить від того, якої застосовані інші фігури. Наприклад, ось такий хід ставить питання, куди відступати східному генералу. Нема куди, якщо ж його піднімати, анагома перестає бути анагомою. Від слова зовсім. Ну і маленьке зауваження. Для такої високої анагоми ви не маєте права втрачати свою туру. Щойно у суперника є простір і дві тури для такої анагуми, то навіть не потрібні ніякі пішаки. Ось такий хід турою, другою. Думаю, здогадуються усі, чим завершиться діло для анагуми. Ось. Як ви думаєте, яке поле буде ключовим? Так? Загроза стає смертельною. Якщо немає сюди що вставити, ну, конкретно у такій позиції загроза стає ще більша, скільки. А нагло практично зноситься, звалюється. Ну, єдине поле захисту це тут. Тому слід враховувати. Фактично, щоб пробити той захист, треба буде одного як мінімум одну дорогу дати в жертву, правильно? Це означає, що якщо ви хочете грати анагому, то дати дві тури у такій форматі анагуми – це смертельно. Для порівняння.
маючи таку аналогію, більш компактну, ви можете більш спокійно йти на жертву туг. Ну, за умови, що ви, звісно, річ, що ви за це отримали. Подивіться, навіть якщо відіб'ють тут, ковинації не буде. А поміняйте це з готикою позицією. Ось такою або з такою варіацією аналогію. Правда, тут ще можна тримати вгору. Ну, тому, звісно, річ комбінуємо атаку зверху і атаку збоку. Але ця анагуба стає дуже вразливою для атаки двома турами. Ну і, спекулюючи цим, ми можемо передати на ось цього пішака, як ми бачимо. Я запевнив когось? Ще? Дівушки? Макси? Добре. Наступна анагума має. Ну, я не знайшов переклад в українському, а в англійській версії і в японській, називається Pants of Anaguma. Кумедна назва. Для тих, хто знає англійську мову. Але поясню, як вона виникає. Її я практично не зустрічав у побудові на королівському, на Франзі Тури, правильно. Але у Франзі, на Франзі Слона, вона цілком може виникнути. Продір чином, який побачите недовго. Отже, а виглядає вона ось так. Так? Так? І ми знаємо, що анагума виглядає так, а ось анагума панс виглядає ось таким чином. Тобто, кінь, який прикриває короля, вистрибує. Ну, яка ідея побудови? Ну, оскільки я зазначав, що в певний момент така анагума дуже пласкою і підвернеться тиску з цього боку і, можливо, по діагоналі, то основна ідея – висунути авангард і знизити можливість тиску на це поле. Тобто, наприклад, рух пішака тепер буде зустрінутий ходом коня в певний момент, може зустрітися. Так? Вочевидь, слабкість по цій лінії стає критичною. Думаю, уже всі розуміють, що після такого ходу постає питання ось цього поля. Раз. Ну, само собою, золотий генерал теж підходить сюди, так? Два. Ну і навіть існування слона створює суттєві неприємності на руках. Так? Тобто ця анагума смертельно вразлива до дев'ятої горизонталі. Ну, питання, чим це поле захистити. А даний генерал у такій формі, схоже, стане сам мішенню і здобичу для фігур, для вкидання. Тому при грі на королівському фланзі, і особливо, якщо ви граєте зміщену туру, яку готові пожертвувати, ця стратегія, як на мене, виглядає ризикованою. Знаючи такі вразливості, суперник, вам буде важко йти на жертви тури. Нагадую, що база версія на гуми каже, сидимо в анагумі, старші фігури жертвуємо за генералів, а самі йдемо вбивати цей момент короля. І все у нас буде добре. Або ні. Тут як пощастить. А ось тепер така ж анагума, Pants of, виглядає, як вона виглядає на фланзі слона. Так? А в принципі так само. Вона виглядає, та сама конфігурація, однак тут і природа. Ну, стає в певний момент більш зрозуміло, як вона виглядає. Ви хотіли грати на початку партії, коли розташування фігур було ось таке, так? На цьому фланзі у нас хто стоїть? Слон. Ой. Ви хотіли грати анагуму. Ну, статична тура плюс анагуму.
переводимо слона, так? І якщо раптом так станеться, що в якийсь момент суперник відкрив свого слона і теж його побив, так? Ну, в такій формі, або вже навіть, ну, такий хід зазвичай не роблять, якщо ви хочете аналогу, так? Нагадую, чому. Потім не дуже зрозуміло, як перебудовувати анагуму, вірно? А з іншого боку, якщо ви плануєте саме анагуму грати, ну от, статична тура плюс анагума. Поатакували тут, хочемо анагуму, то в цей момент при розміні слонів кінь, далі сюди, ну і далі йдемо в анагуму. Ну і пізніше, в якийсь момент, або відразу підтягуємо золотого генерала. Ну і от вам, будь ласка, анагума. Тобто тут анагума виникає більш природньо саме через природу ось цієї фігури. Факурю. Слона, якого розміняють. Вразливість, власне, та сама, однак ви граєте статичну туру, яку ви зазвичай не жертвуєте. Я практично не знаю стратегій, де статична тура жертвується. Тому що основна ідея на чому побудована? Статична тура йде швидко, йде прямо. Тому такого нагуму, ну, я важко згадати, де я її можу побачити. Може хтось мені нагадає? Макс, не нагадаєте? Макс? Максим? Ні. Саме в такому. Просто є зауваження. Слухай. Ну, ви казали, що одразу не треба ставити світло на 8-8. Але якщо ми б'ємо конем, то в принципі ми ж можемо спочатку поставити срібло і йти королем, а потім побити. Прошу додушки, покажіть, будь ласка, що ви маєте на увазі. Уточніть. Прошу. Ось спочатково. Ви маєте ту руну в цьому фазі і плануєте грати фактичну туру. Як ви хочете розіграти? Так, далі. Сюди. Далі. О, ну і потім. Тепер, ну, я зрозумів ваше питання, тепер даю відповідь. Дивіться, щойно ви створюєте таку конфігурацію, виникає питання, як король пролізе сюди, так? Ну, зробити хід сюди, і як йому тепер? Якщо прибирати срібного генерала, то питання навіщо? Ну і крім того, якщо розмін слонів все ще існує в якийсь момент, тобто саме піти на розмін. Тобто, в якийсь момент існує слон, ну, можна спробувати йти. Ну, екзотичні варіанти я все-таки не розглядаю. Тому кінь, так? І так, тепер ми йдемо в анагуму. Але це буде анагума вже, що фактично визначеного виду. Так? Так, оскільки ми граємо статичну туру, вона буде... Ну, ми туру не віддаємо свою супернику, тому далі... Ну, як ось, ну, мабуть, коректніше буде ось так, щоб не творити жодних слабостей. Ну, далі, сюди, сюди, ну, йде добудова. Так. Але це буде анагума фактично визначеного зразка, і вона страждатиме. Тобто, суперник, якщо ви зарано рано визначите таку конфігурацію, суперник знає цю вразливість анагуми саме в такому вигляді. І, відповідно, буде намагатися розміняти вашу туру. Тобто розмін тур вам тут може виявитися менш вигідним. Особливо, якщо ви до цього грали боєн і поміняли свій генерал. Так? Ну так. Ну, просто, ну, моя ідея у тому, щоб, ну, прошу, бути більш гнучким. Ні, просто тут, що ви на увазі гнучким? Просто тут якраз схоже на те, що ви отримаєте саме конфігурацію, яка у підсумку, ну, якщо саме анагума. Якщо більш гнучки, то це має бути інша фортеця. Ямо. Більше ні, ну, і в цьому ідея. Ну, тобто, зробити вигляд, що ми хочемо побудувати ягору. Угу. Ну, і а якщо, далі? Ну, в якийсь момент нас тут б'ють, нам б'ють. То ми, конем. Да, то ми б'ємо конем. Тоді визначена конфігурація анагума. Саме такого тип вже визначили. Ну, якщо саме анагуга. Ну, або можна ще піти в варіацію якоїсь квазі-яви. Ну,
можна. І або перебудуватися в якесь цілковий, якісь варіації. Але якщо анагума, якщо чесна анагума, то саме анагума. Далі розглядати гібриди. Анагуми із срібника вони канмує далі, а на іншій планці. Але якщо відразу хочете класичну анагуму з паралем тут, ну, ви матимете тільки те, що я показав. А така анагума вже вивчена. Ну, власне, я показав, як з нею розбираються на цьому фланзі. Тому на фланзі тури, де тура може бути скинута, вона не, вам не можна сказати туру. Тут, при прямій турі, суперник під, на розмін тур буде, якщо суперник зіграє, опозиційну туру. Але тут вам розмін тур теж стає невигідним у класичному виконанні такої анагуми. Тому, якщо саме анагума. Тобто ця форма вам не дозволяє розмін тур. Саме така. А якщо не йти, ну, якщо тримати динамічний, то дистанційний захист. Голова коня стає вразливою. Тобто тоді суперник переключиться з тури в опозиції, якоїсь, ну, якоїсь там тури в опозиції ідея, переключиться на атаку голови коня. Ну і кінь буде вистрибувати в контратаку, але тут почнеться атака напряму на ногу. Ну і само собою зроблені усі ходи по краю, нагадаю, я ж мені було само собою перед цим, щоб атака була більш ефективною. Тобто питання дискусійне. Просто, як на мене, як на мій погляд, не доля в тому, що занадто рано визначається конфігурація, якщо ви так хочете. Ви самі собі визначаєте конфігурацію анагуму. Якщо ви хочете вразливість останньої лінії, ну і усі ходи проти неї будуть зроблені. Ми хочемо бути гнучкими, але... Але самі ж собі робили ситуацію, яка вже вивчена. Тому це питання. Переключення буде в деталях. Або вистрибує кінь тоді голова коня, мішень. Або ми додатково шлемо ресурсні, тоді розмір. Така конфігурація, вона от якісь специфічні. З нею можна грати, але питання, як ми розміщатимемося от тут. Якщо суперник ставить свою туру і поглядатиме от на це поле. Ось чи-небудь таке. І на А, або навіть ось таке, оскільки не гадаю, що я розміняв. На відміну від варіації тут, де від розмісні можна хтось, можна ні. При Какугаварі, всі варіанти з Какугаварі стоять сприятно на заверхню сторону. Згодні? Ну, більш сприятливі. Тобто, хід, який був зроблений раніше, стає дуже корисним. Те варіанарис. Хайдзен. Згодні? Не можу сказати, що зовсім нічого не можна існує. При прямій турі, я сказав, воно цілком нормально. Однак згадуємо, що було з анагумою з правом фазі. Я розумію. Є запитання? Дякую. Просто щоб відбити підсумок. У яких випадках така конфігурація краще за класичну? Відповім. Така конфігурація є природні. Ну, якщо ви от жорстко анагуму, от хочете от анагуму, от ваш кінь це анагума, ви вивчили всі варіанти захисту і хочете грати її, але суперник таке в Какугаварі йде. Наскільки добре, що ви знаєте, як опиратися Какугаварі. Ну, це якщо ви не йдете на ось такі варіанти. Тобто не берете слоном, стратують темпу, потім вилазить король сюди, так? Потім ховається, ну і потім ви запираєтесь в класичну анагуму, залізаєте. Це якщо ви вивчили і згодні якось потім цим конем навіть контратакувати. Вивчили варіант. Тобто, стрибування, ну і далі контратакуєте конем, а тура працює тут, сюди-сюди, тобто накриває фактично ось ця зона накривається. Так? Сюди. Сюди може навіть, залежно від ситуації, але існує так сюди. Тобто, якщо ви вивчили і згодні з слабкостями цих полів. Ну і якщо встигнете реалізувати свої загрози швидше, ну так, не встигнете і розміняєте тури, і у суперника вже на початку є слони, готуйтеся, згадуйте, що хотів. Відповів ваше питання? Добре. Так.
Когось, може, теж є запитання? А то, добре, тоді підніміть руки, кому нічого не зрозуміло. Нема? Немає, так. Рекламна пауза. Так, значить, лижниці. Так, наступна фортеця. Наступна фортеця – це, якщо ви згадали, Максим, про гнучність, будь ласка, ось вам буде гнучність. Висока анагума зліва. Власне, виглядає дуже схоже на високу анагуму, яку ми бачили на правому фазі, а вигляд вона має ось такий. Тут, тут. Така конфігурація пише. Однак, на це поле, оскільки вона будувалася на тому полі, де слон, так, то відповідно, ось цей срібний генерал потрапляє сюди. Як ми бачимо у порівнянні з анагумою, високою анагумою справа, ця анагума – це висока анагума зверху. Замість срібного генерала тут може виглядати, до речі, і хто вже добре відомий. Це висока анагума. Оскільки ви граєте пряму туру, ви самі ухиляєтеся від розміну слонів. Тобто гратимете більш повільну туру у порівнянні з тими варіантами, де ви можете йти на розмін слонів класичних. Тобто Богіни, Йокофудої. Не. Десь ми це вже бачили. Ну, власне, способи атаки. Тут є принципова різниця. Статична тура у вас. Ну, оскільки слонів не розмінюють, то в принципі, оскільки слон також прийматиме участь і в захисті поля якомусь може перебудовуватись форму, ця фортеця може бути більш гнучкою для опору атаці турою по останній лінії. Так? Ну, варіант з двома турами ми вже згадували. Тому ця варіація одна з популярних після класичної анагуми на фланзі слона, яку я розбирав. Однак ця фортеця, однак я минулого разу казав, є фортеці, є атаки, проти яких анагуму просто не встигаєш вибудувати дуже швидко. Нагадаю, що при такій Богін є одною з швидких атак. Тобто, два рухи пішаком вперед ви завжди зробите, а відповідно цей пішак просто не з'явиться, якщо суперник грає Богін. Тобто, така фортеця виглядає гарною, ну, її можна побудувати, але якщо суперник не фанат прямої тури з двома початковими ходами. Ну, тобто, якщо ці ходи зроблені, цього ходу ви вже майже ніколи не побачите. Або будуватимете її значно пізніше і довше. І навіть при такій формації, як ви розумієте, голова слона стає мішенню, а оскільки на розмін ви тепер не йдете, то голова слона мішенню стає, ну і класичний, ну і знову ж таки, де тут атаки по краю, якісь атаки по краю теж все ще в силі. Все ще існуватимуть. Маючи на руці достатню кількість пішаків, як тепер відповідати? Доводиться витрачати пішака.
далі що зробив. Ну і далі, навіть просто відступ і націлюємось на голову слона. Атака дещо повільніша, однак така нагума виглядати вразливішою. Питання, срібний генерал частково розв'язує цю проблему, однак така конфігурація, виникає питання, звідки розв'язати четвертого генерала. Вести його ось таким маневром, це означає, що ваша атака буде лише однією троєю, як і пішаками. Взяти його десь на дошці, встигнути розміняти, щоб потім поставити в захист при грі статичною турою? Питання. Статична тура, оскільки чим ви потім атакуватимете? Це статична тура, це не динамічна. Є питання, Максим? Когось є запитання? Ні. Поки нема. Так. Просто щоб я отримав. Так.